в Одесі є, в Херсоні є, в городах усе є, людей повно, а нас села вимирають. Ми що, ми бідствуємо? Пустили нас маршрутку, а що, в кожного машина є. Я як бідна, в мене машини нема, а їхати треба десь, треба наймати, а наймати треба 400 гривень платити, а пенсія то мала, не вистачає. Катерина Ярошенко-Лопата живе в селі Новоматвіївське, за 2 кілометри від села Кандибине Костянтинівської територіальної громади, що на Миколаївщині. Транспортне сполучення з Миколаєвом, обласним центром, до якого менше 40 кілометрів, в обох населених пунктах відсутнє. Села розташовані між 2 великими автомагістралями – до Київської траси 13 кілометрів, до Кіровоградської – 7. Та ані автобуса, ані маршрутного таксі тут вже не було більше 10 років, розповідає Віктор Довженко, житель села Кандибине. Є в мене машина, але я на неї не можу поїхати в город. Мені вже 78 років, а мені треба і таблетки закупити, і їсти щось купити. А їзду я на тій машині ось сюди, 2 кілометри, щоб взяти хліба. Поганий стан дорожнього покриття та малий пасажиропотік – основні причини відсутності транспортного сполучення в селі Кандибине, розповідає голова Костянтинівської територіальної громади Антон Паєнтко. У офіційних документах, наданих Миколаївською ОДА, транспортне сполучення з селом Кандибине відсутнє з 2016 року. Тоді перевізником тут було приватне підприємство ТВД «Оріон Авто», яке згодом відмовилось від маршруту Новошмидівка – Миколаїв через Кандибине. З відкритих джерел на сайті «Юконтрол» відомо, що власником підприємства є Валерій Буркун. Ми намагалися з ним зв'язатися, втім чоловік відмовився надавати будь-яку інформацію з цього приводу. Не можу сказати, що вона взагалі аварійна, але хотілося, щоб вона була зовсім іншого класу, бо перевізник, він ж, розумієте, це ремонт техніки всього. Йому краще, звичайно, поїхати по твердому асфальтобетонному покриттю, ми все це розуміємо. Аби забезпечити жителів Кандибиного та ближніх до нього сіл транспортом, Костянтинівської ОТГ писали звернення до вищих органів влади. Ми, в свою чергу, зверталися до голови адміністрації з клопотанням, щоб включити цю дорогу при розподілі коштів на ремонт місцевих доріг, щоб вони виділили ці кошти і включили цю дорогу. Крім того, було звернення до Мінрегіону і депутата Верховної Ради по 130 округу Неголевському з клопотанням включити цю дорогу у перелік програми президента України «Велике будівництво». На жаль, поки відповіді по цим питанням немає. Штучне збільшення маршрутів наприкінці 90-х нівелювало державну програму «Сільський автобус», яка передбачала транспортне сполучення з райцентрами. Наслідок цього напрямків, в тому числі приміських, виникло багато, та більшість з них економічно були невигідні. З часом їх почали скасовувати, говорить виконуючий обов'язки начальника управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації Сергій Сікорський. В області діє 386 автобусних маршрутів загального користування, з них 92 приміських та 294 міжміських. Їх обслуговують приватні перевізники. Державних перевезень в Миколаївській області немає, додає Сергій Сікорський. Тут якраз вже треба зробити акцент на тому, що внутрі ОТГ сама сільська рада може сама забезпечити перевезення в межах самого ОТГ. Ми всі повинні розуміти, що маршрут сам по собі він не може існувати. Ми можемо зараз його зробити там з Кандибіно, можемо зробити з рядочком села там Новомиколаївське, там чи Матвіївське, чи там ще будь-яке іншого населеного пункту. Він повинен працювати, він повинен забезпечувати перевезення. І в принципі ж ми повинні теж розуміти, що вони мають бути якісь економічно обґрунтовані. Робота цього маршруту. Просто так, щоб хтось став, їхав і когось віз, так не може бути. Забезпечити перевезення людей з Кандибиного та ближніх сіл в обласний центр Костянтинівська територіальна громада не може, бо це перевозки обласного значення. Їх замовляє Миколаївська облдержадміністрація. Організувати довіз до сільського центру наразі також неможливо, говорить Антон Паєнко, голова Костянтинівської сільської ради. Взагалі ми думаємо про це, але на даному етапі поки це неможливо. Йде процес реорганізації, багато чого невідомо. З бюджетом у нас не зовсім відомо і добре, на жаль, на сьогоднішній день.
За словами виконуючого обов'язки начальника управління інфраструктури Миколаївської облдержадміністрації Сергія Сікорського, в області немає жодної територіальної громади, яка б організувала внутрішнє перевезення жителів населених пунктів. Наступний конкурс для приміських та міжміських перевізників відбудеться наприкінці літа 2021 року. Маршрут на Кандибине вноситись не буде. Він скасований. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина.